Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. Доброго ранку, кажу тим, хто увімкнув телеканал Миколаїв. Щойно в студії працює Ольга Бережна і до подій. Наша майстерність, ваша безпека. На Житомирщині відбувся перший етап всеукраїнських змагань між фахівцями діагностики газопроводів. Взяли участь і газівники з Миколаєва. Перші всеукраїнські змагання розподілені за трьома регіонами – центральним, східним та західним. Участь беруть газові компанії з 21 області України. У місті Коростень змагалися газові бригади з 7 областей. Начальник управління технічного планування регіональної газової компанії Ольга Бузовська розповідає, мета конкурсу – підвищення професійної майстерності співробітників. Я вважаю, що це хороше начало. Я вважаю, що це можливість для наших працівників повисити... Я вважаю, що це гарний початок. Я вважаю, що це можливість для наших робітників підвищити рівень своєї кваліфікації, поділитися досвідом, котрий у них напрацьований довгими роками практики. Трохи навики свої відшліфувати, тим більше ми працюємо. Зараз наша бригада працює на незнайомій території, тобто вперше бачить траси і напрацьовує дійсно потрібні навички. У газових бригадах працювали по 4 фахівці – майстер і 3 слюсарів. Їх роботу оцінювали члени конкурсної комісії. Перевіряли теоретичні знання, злагодженість та оперативність дій між фахівцями, практичні дії бригад під час виконання комплексної приладової перевірки наземних та підземних газопроводів. Робота служби комплексного приладового обстеження дуже важлива, адже ці газопроводи, вони з часом теж знищуються і треба їх перевіряти, особливо підземні газопроводи. Тож служба діагностики, вони приладовим методом, за допомогою спеціальних приладів, перевіряють на глибині, глибину прокладання газопроводу, чи не сталася там корозія металу, чи якась суцільність ізоляційного покриття. І якщо вони знаходять якісь недоліки, то вони відмічаються на спеціальних картах і потім вже відновлюється і ремонтується ця ділянка. Переможцями стали фахівці з «Житомиргазу». Друге та третє місця посіли, відповідно, газівники з Черкас та Хмельницького. 5 червня переможці 3 регіональних зон змагатимуться у Рівному. Найкраща бригада відвідає газорозподільче підприємство у Кракові. Володимир Степанов, Ольга Бережна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вихованці Миколаївської обласної комплексної комунальної спортивної школи номер 1 змагалися у безконтактному кікбоксингу. Змагаються 121 учасник. Хлопців та дівчат від 4 до 16 років поділили на 3 вікових категорії. Річна Дарія займається безконтактним кікбоксингом 10 років. Дівчинка – багаторазова чемпіонка України та перемогла на міжнародних змаганнях. Обрала саме цей вид спорту, тому що мені подобалося, що тут об'єднані декілька видів спорту, а саме акробатика, також кікбоксинг, бокс, гімнастика. Це був її самостійний вибір. Ще будучи, коли їй було 4 роки, вона випадково побачила рекламу на вулиці тоді ще Радянській і просто захотіла. Суворе слово кікбоксинг, але ніжні музикальні форми, а це саме так, це безконтактний вид спорту, він просто граційний і красивий. Оцінювала учасників суддівська колегія з 5 тренерів. Оцінюється сложність по акробатиці, сложність, зрілищність. Оцінюється складність з акробатики, складність, видовищність, тобто як гімнасти. Там окремі елементи. У нас також присутня акробатика, удари, складність, якщо це композиція зі зброєю, складність маніпуляцій різних. У змаганнях 3 призових місця, але ті, хто не війшов у трійку лідерів, також отримали грамоти. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все, про що ми вам хотіли розповісти. Наступний випуск вже о 8:30, тоді зустрінемось.